Може, до тебе шахи? Не можна, там мої відпочивають. Малий! Магнікор не забув! Магнікор – профілактика тромбоутворення та згущення крові. Таємна зустріч і розмови про мир. Як повідомляють джерела агенції Bloomberg, 16 грудня у Саудівській Аравії відбулися закриті консультації представників України, країн G7 та кількох держав глобального півдня. Росію очікувано не запросили. Проігнорували зустріч Китай, Бразилія та Об'єднані Арабські Емірати. Крім країни-організаторки зустрічі долучилися Індія та Туреччина. Очікувано, що прогресу в Ер-Ріяді не досягли. Представники південних держав і надалі закликають до прямих переговорів із Москвою. Союзники України натомість нагадують, Путін не змінив цілей війни і не готовий до діалогу. Підтримка України не щезне. У США переконані, що подолають політичну кризу в Конгресі і узгодять великий пакет фінансування. Те, що на цих переговорах, якщо вони справді відбувалися, була присутня Індія і Туреччина, це вже величезний плюс. Чи потрібно проводити подібні зустрічі? 100% потрібно. 100% нам потрібно весь час мати прямі комунікації із людьми, які доносять першим особам в цих країнах і наші позиції, і взагалі ситуацію зріз на сьогоднішній момент. Тому дуже важливо, що такі переговори відбуваються, дуже важливо, що ця комунікація є, і дуже важливо, що в принципі ця коаліція антиросійська чи проукраїнська, як ми хочемо її так і будемо називати, коаліція існує, тобто вона продовжує працювати, і вона в принципі буде напрацьовувати ті чи інші формулювання, які все одно рано чи пізно будуть покладені на стіл переговорів. Рано чи пізно, я повторююся. Тобто ми зараз говоримо про дуже теоретичні речі. Обговорити українську формулу миру вже у відкритому та розширеному форматі мають наступного тижня у Швейцарії. Запрошені понад 100 країн. Очікують цей візит президента України Володимира Зеленського. Але щоб гарантувати мир, треба гарантувати й безпеку. І це найкраще зроблять не дипломатичні переговори, а постійне постачання новітнього озброєння. І з таким закликом Німеччина звернулася до країн Євросоюзу. Канцлер Олаф Шольц наголосив, що Берлін вже узгодив 8 мільярдів євро військової допомоги Києву на 2024 рік. Але цього замало. Meine Damen und Herren, so wichtig unser deutscher Beitrag ist, er allein wird nicht ausreichen. Яким би значним не був внесок Німеччини, його одного буде недостатньо, аби гарантувати безпеку України в довгостроковій перспективі. Я закликаю наших союзників у Європейському Союзі також активізувати свої зусилля на підтримку України. Нині ж заплановані більшістю країн ЄС поставки озброєння є занадто малими. До саміту Європейської Ради, який відбудеться не пізніше 1 лютого, ми повинні мати якомога точніше уявлення про те, який конкретний внесок наші європейські партнери зроблять на підтримку України цього року. Але найвагоміший внесок, звісно, можуть зробити лише Збройні сили України. Військові оглядачі німецького видання «Більд» наголошують, що зимовий наступ Росії вже зазнав поразки. Ворог кілька місяців безуспішно намагається оточити Авдіївку. Так само не мають значного успіху спроби росіян просунутися далі до Куп'янська на Харківщині. А на Росії водночас продовжує відбуватися загадкова бавовна. У місті Орел сталося одразу 2 прильоти дронів на об'єкти критичної інфраструктури, нафтобазу та енергетичне підприємство «Орел-Енерго». Московити стверджують, що нафтобаза була порожня і загалом усі дрони були збиті. Джерела українських ЗМІ в ГУР наголошують, операція була успішна, цілі уражені. Так само ураженими виявилися одразу 2 ворожі вогнеметні системи «Санцепьок». Одну засмажили на Авдіївському напрямку фронту, ще одну на південному. Про це повідомили сили спеціальних операцій. Коригувальниками вогню працювали оператори дронів 73-го морського центру ССО. Фінальну крапку, як і завжди, ставить ракета «Хаймарс». Олексій Пасак, 5 канал.
Штурми, які не припиняються. На Запорізькому напрямку окупанти намагаються відбити позиції, втрачені під час літнього контрнаступу Сил оборони. На позиції за знищеним Роботиним щодня виїжджає російська бронетехніка, яка висаджує десант та відпрацьовує по окопах армійців. Утім, вільно броня окупантів тут не почувається. На нулі чатують стугністи, які мінусують танки та БМП росіян. Як це відбувається, що кажуть про українську стугну протитанкісти та перед якими труднощами стають у матеріалі Ольги Калиновської. Особливість добирання на нуль за розбитим Роботиним – кілометри і кілометри, які потрібно долати пішки. Техніка сюди зазвичай не їздить. Можуть підбити, хоча окремі відчайдухи літають болотом туди-назад. У протитанкіста Живчика за спиною кабель. Несе побратимам на заміну того, що днями перебили ворожі снаряди. Для бійця ця ноша не важка. Зазвичай протитанкісти тягнуть на нуль ракети. А скільки важить ракета? 30 кілограм. Ну, 30. А часом, коли змінюють позицію, ще й установку. Протитанковий ракетний комплекс «Стугна-П» українського виробництва. Ця зброя здатна діставати російську броню на відстані у 5 кілометрів. А діставати тут є що. У них дуже багато техніки. Беха їде, висаджує десант і вертається, а танк їде на відпрацювання в основному. Порозбирати позиції, піхоту укриті. Установка, в принципі, хороша. Звісно, для наступальної дії чуть-чуть не практична, бо вона важка, великогабаритна. І складніше знайти позицію, складніше її встановити. Ну, чуть вона складніше. Джавелін буде попроще. І все це для таких умов, для штурмів, для такого цього. Ну, на ідеальності краще, ніж у нього. Добре, тяжка правда. Ну, працювати можна. Нести, ну а що зробиш? Треба. Як ви її сюди затягували? Це ж Руками. Цією зброєю зазвичай працюють із засідок, так, щоб розрахунок знищив ворожу броню і втік, доки не вирухували. Але тут, на Запорізькому напрямку, тікати нікуди. Авто не під'їде, далеко з установкою не побіжеш. Доводиться ховатись, маскуватись. Бо дрони камікадзе тут баражують у небі 24/7, вишуковуючи ціль. Тихо, сиві. Тихо. Це наш. Ні. Сьогодні у протитанкістів гарний день. На одній із доріг, яка веде із Новопрокопівки, окупованого села у кількох кілометрах від Роботиного, з'являється російська бронетехніка. Вон їде, вот зверху. Прямо на нас. Вон. Сюди нижче не спускається? Вон. Да, я все, что модела, залишилось, гранати на готові. Як з'ясується згодом, це був танк, і уламково-фугасна ракета лише пошкодила його. Бійці оперативно заряджають кумулятив. Снаряд здатний пропалити броню, але танк відкочується назад і ховається. Армійці переводять погляд на іншу дорогу. І на ній, як на замовлення, теж з'являється броня. Так, ну ще сюди уходимо. Їде, танчик опять, їде. Все. Давай дозвол на пуск, давай. Що це було? На вході, Ні. Чи попав? Єсть, підбив. Розбираємо? Їде. Їде. Розвертається. Так. контролі до не тримайте, ви Що у нас нема ракет? Нема ракет. Їдемо розбирати? Да, давай бігом. Це була БМП, яка, вочевидь, везла піхоту. Ракета пошкодила броню, але не знищила її. Утім, і танк, і бойова машина піхоти поставлених перед ними завдань не виконали. І, зважаючи на пошкодження, найближчим часом навряд чи смикнуться на передову. Ну, там екіпаж 100% дуже сильно контужений.
бо осколочно-фугасний він наносить хороший урон. Він то його не уничтожає, бо він його не проб'є з броню. Вони як в коробочці знаходяться. Да. Це просто виход. вони в коробці їх заглушили, вони зараз контужені всі там всеред. Так, а що з другим попаданням? Друге попадання покалечили, ну все одно. Це той самий Слава. танк був? Ні, це другий, це вже БТР виїжджав. Ну кому летів, він просто десь по боку попадаєш, він вже не зіб'є ні гуслю, він просто прожигає, що він може. Ну, уви. Сьогодні проти танкістам працювати більше нічим. Потрібно нести сюди на нуль ракети. А це не лише важко, але й небезпечно. Дорога далека, і окупанти постійно її прострілюють. Літали і ці, і міни, і каби, да, по-моєму? Каби, да. Каби прилітали. До спину можна зірвати тут швидко. Хлопці займаються, піхота своїм БК, ми ПТРК своїм БК займаємося. Ну це так, а іноді друг другу допомагаємо. Якщо сил вже не вистачає нести, то якщо йдуть, то хлопці допоможуть. Вночі буває таке, що ви не пройдете зовсім. Вони щільність огня така велика, що дуже тяжко. Але це не проста засідково-штурмова робота, як називає її Живчик, приносить результат. Мінусує російську бронетехніку, якої тут, на Мелітопольському напрямку, все ще не бракує. Щодня, рятуючи життя піхоті. День добрий. Як ти? Краща робота в світі. Із Запоріжжя Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал.